ефірі телекомпанії «Круг» новини з оглядом найцікавіших подій на цю годину. Журналіст інформаційної служби ТА Тетяна Захарян, вітаю вас. Сьогодні випуску ви побачите. В Одесі вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Біля пам'ятного знаку, присвяченого загиблим, на Майдані відбувся мітинг-реквієм. Ліквідував аварію, сам будеш винен. Мешканці будинку по вулиці Дітріхсона оскаржують судді рішення комісії міськради про штрафні санкції. Нічний напад на волонтерський пункт обігріву для безпритульних в Преображенському парку. Поліція склала протокол і відпустила нападників. В Одесі вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні, громадян України, які віддали свої життя за європейське майбутнє своєї країни. Тим часом, через 4 роки після подій на Майдані, подвиг українців став приводом для політичних спекуляцій. Одесити вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. 4 роки тому десятки тисяч українців вийшли на Майдан, вийшли для того, щоб відстояти права нації на європейське майбутнє. Це були звичайні люди, яких об'єднала одна висока мета – дати надію Україні на життя без режиму, без диктаторського режиму Януковича. І за це вони віддали найцінніше – власне життя. Режим опирався, він стріляв по українцях, він вбивав їх, труїв газом, катував і бив кийками. Режим в особі народних депутатів проголосував за диктаторські закони, ухвалення яких не просто ставила під загрозу всі демократичні здобутки нашої держави, а й знищувала їх на корені. Серед тих, хто проголосував за диктаторські закони Януковича, був і нинішній міський голова Одеси Геннадій Труханов, тоді народний депутат від партії регіонів. Це за його вказівку було стерте з Думської площі наметове містечко євромайданівців. Це за його участі в Одесі виник антимайдан зі зборищами на Куликовому, де Труханов так любив виступати, красувався з георгіївською стрічкою та тиснув руки друзям-сепаратистам. В ті дні ради інших міст зверталися із закликом до Януковича йти відставку або, як мінімум, повернутися до курсу інтеграції з Європою. Але сам Геннадій Труханов нав'язав сесії міської ради Одеси прийняття звернення до президента Віктора Януковича з вимогами тиснути і знищувати Майдан у всіх його проявах. Нагадаємо, світло побачили відразу два документи за підписом Олега Бриндака, тоді виконувача обов'язків мера. Спочатку грудня 2013-го тоді регіонали на чолі з Трухановим прийняли документ звернення з третьої спроби, а через півтора місяця, в січні 2014-го, ще одно звернення. Олег Етнарович, той самий, який зараз так віддано продовжує служити Труханову, але вже в довіряє ділах, зачитав в міськраді проєкт звернення до Януковича. Там сказано, що міськрада вважає Євромайдан проявою зла і насильства. Ось декілька цитат з цього документа. Екстремістські антиконституційні силові акції – очевидна спроба державного перевороту. Одеська міська рада рішуче засуджує дії екстремістських організацій, бойовиків, їх ватажків і безвідповідальних політиків, які спровокували людей на вчинення злочинів. Ми підтримуємо зважену державницьку позицію президента України. Звертаємось до вас, Вікторе Федоровичу, як до гаранта додержання Конституції України, з закликом вжити рішучих заходів, спрямованих на зупинку насильства і безладу. Тобто Майдан – це екстремізм, насильство, заворушення. А що значить цій обстановці забезпечити безперешкодне функціонування держорганів та вжити невідкладних заходів щодо недопущення дестабілізації соціально-політичної обстановки в країні? Це означає розігнати Майдан будь-якими методами, бити і стріляти в людей. Вимога до президента ще більш жорстко реагувати на події на Майдані, іншими словами, найактивніше розстрілювати. І ось людина, яка ініціювала цей документ через 4 роки, прийшла вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні, розстріляних та розтерзаних, в тому числі за його вказівкою. Сьогодні він робить жалісливе лице. Але які думки ховаються під зовнішнім виглядом цього хамелеона, який проголосував поза приміщенням Верховної Ради і за диктаторські закони? Хто цей перевертень насправді, що він робить сьогодні на цьому заході? І що, крім страху, напередодні розгляду апеляції щодо арешту його майна і його самого, відчуває Труханов? Ненависть до тих, чию пам'ять йому наказано сьогодні шанувати, до тих, з чих смертей почалися неприємності його господарів і його самого? Давайте згадаємо, як перейменовували вулицю в Одесі на честь героїв Небесної Сотні. Пам'ятаєте? Спочатку це була вуличка мала не за межею міста, коли обласною адміністрацією було прийнято рішення перейменувати проспект Жукова, проспект Небесної Сотні, чи не голосувала наша дорога міськрада на чолі з Трухановим за те, щоб цієї назви не було. І що тільки після того, як пішла команда зверху з Києва, Труханов наклав від переляку вето на це рішення сесії. Давайте згадаємо, що Одеська міськрада була останньою міською радою українських міст, які визнали ЛНР та ДНР терористичними організаціями, а Росія так і не була визнана країною-агресором. І ніколи, чуєте, ніколи в стінах Одеської мерії не звучать слова державного гімну. І коли грає гімн, Геннадій Труханов завжди стоїть мовчки і не може він сумувати за загиблим.
загиблими героями, тих, кого вбили на догоду режиму, який так старанно підтримував Геннадій Труханов, і пам'ять про яких, якби його воля, він би стер з лиця землі. У зв'язку з нападом на активістів 15 лютого в Києві в Солом'янському суді мережа продажу військової екіпіровки, спорядження, камуфляжу і зброї. VLS Military вирішила відмовити в обслуговуванні ряду одеських парамілітарних організацій. Повідомлення про це було опубліковано на сторінці компанії Facebook. Заява компанії VLS Military у зв'язку з подіями в Києві 15 лютого. 15 февраля во время суда над лідером одесского ОПГ Трухановым группа наемных боевиков из различных организаций предприятий нашего города под прикрытием киевской полиции напала на активистов, протестовавших против освобождения одесского криминального авторитета. Эта группа лиц не просто напала на активистов, они продемонстрировали всей Украине, что одесситы есть продажные наемники и зарабичане, за 200-500 гривен готовые выполнить что угодно. Они опозорили наш город на всю страну. Йшлося про напад на активиста Віталія Остіменка безпосередньо у залі суду. Біля залу суду на вулиці також були зіткнення. Поліція ніяк не реагувала на провокації і свавілля, що чинить команда, приїхавши підтримати Геннадія Труханова. Замість цього влаштувала бійку з активістами з народної дружини. У повідомленні говориться, що ВЛС Мілітарі відмовляє в послугах 5 організаціям, серед яких є Рада громадської безпеки, спортивний клуб «Капітан» і комунальне підприємство «Муніципальна охорона». Помимо этого, мы отказываем в предоставлении своих услуг сотрудникам Киевского и Одесского отделений ГУНП, которые не раз защищали уголовников. Мы призываем всех продавцов и предпринимателей сферы милитаризма сохранить свою честь и присоединиться к данной инициативе, ограничив боевиков, убийц и откровенных наемников в пользовании нашими товарами. Также мы присоединяемся к инициативе общественников по поиску и идентификации особ, опозоривших наш город, и обещаем оказывать посильную помощь для их поиска. Говорится в повідомлення. Груповий напад на волонтерський пункт обігріву для безпритульних скоєно в Преображенському парку. Постраждалих з тілесними ушкодженнями доставили в лікарню. Незважаючи на це, поліція відпустила затриманих учасників нападу. За офіційною інформацією з Приморського райвідділу поліції, близько першої години ночі до них надійшло повідомлення про хуліганські дії в Преображенському парку. При виїзді на місце з'ясувалося, що група молодих людей знесла встановлений волонтерами намет для безпритульних та влаштували бійку з її мешканцями. Кілька підозрюваних у нападі доставлені у райвідділ. Зафіксовані факти внесли до реєстру досудових розслідувань за статтею хуліганство. Волонтери викладають свою версію подій. Група невідомих чисельністю до 20 знесла палатку, де знаходилося близько 30 людей, і жорстоко побила бездомних, в тому числі жінок. Кілька постраждалих з переломами та забоями забрала швидка. Поліцейські склали протокол і відпустили нападників. Кілька днів тому волонтерів оштрафували, потім надходили загрози. Незважаючи на розправу, громадські діячі мають намір продовжити свою акцію. Надзвичайна подія в районі Пересипського мосту. В день 20 лютого трамвай номер 20 зійшов з рейок і перегородив дорогу для автомобільного руху. Які б казки не розповідали чиновники, проблеми з громадським транспортом в Одесі є. Надзвичайна подія на вулиці Балковській. Один з трамваїв зійшов з рейок і перекрив дорогу. Правда, на щастя, обійшлося без потерпілих. На деякий час довелося зупинити рух трамваїв 20-го маршруту. За словами очевидців, замість них була запущена маршрутка з тим же номером. Щоб повернути трамвай на рейки, довелося скористатися спецтехнікою. Ось вам і уся правда про міський електротранспорт, з яким щонедень то щонебудь трапиться. То аварія, то взагалі пожежа у середині вагону. Якщо ви ліквідували аварію у своєму дворі самостійно, не чекаючи бригади ремонтників, міська влада спасибі не скаже. Навпаки, вас ще зроблять винними і накладуть штраф. Домагатися справедливості доведеться в суді. Така історія сталася з мешканцями будинку по вулиці Дітріхсона. Восени минулого року у дворі будинку прорвало трубопровід. В старій будівлі стоять газові колонки, і від однієї водопровідної мережі залежить ще й опалення. Без води і в холоді сиділи мешканці 16 квартир ОСББ. Не чекаючи, поки прийдуть ремонтники, вони викопали траншею і поміняли трубу. Виявилося, що це страшний злочин. Відразу ж збудився департамент муніципальної безпеки. Той самий, що розганяє акції протесту у мерії і не пускає одеситів до міської ради. Прийшло уведомление от департамента муниципальной безопасности о том, что мы нарушили закон, необходимо было получить разрешение на производство работ. И это разрешение выдается департаментом в течение 10 дней.
Муніципали склали протокол про адміністративне правопорушення. Документ, написаний не поліцією, а яким-то сумнівним департаментом безпеки, розглянула адміністративна комісія міської ради. На засіданні цього високого контролюючого органу прийняли рішення голову ОСББ показово покарати, так, щоб іншим неповадно було самим робити ремонт у своєму ж дворі. І навіть законну підставу знайшли. На думку членів комісії, мешканці завдали шкоди об'єктам благоустрою. Яким саме, незрозуміло, оскільки ніяких об'єктів у дворі немає. Технічну документацію, де вони були б вказані, мешканцям не показали. Решением административной комиссии Одесского исполнительного комитета Одесского городского совета было принято решение о том, что председатель УСМД виновен в том, что он совершил административное правонарушение и присужден штраф 1060 гривен. Позов голови ОСББ до міської влади повинен був розглянути Приморський районний суд. Але крісло судді так і залишилося порожнім. Спершу початок засідання затягувався з невідомих причин. Потім стало зрозуміло, що представник відповідача адміністративної комісії міської ради не прийде. Це й не дивно. Люди з команди нашого мера часто ігнорують судові засідання. Зрештою, приїхала поліція і вивела всіх. Будівлю суду, напевно, вже в тисячний раз замінували. Всі засідання перенесли. І ось що цікаво. Суди у нас мінують, як правило, в ті дні, коли повинні проходити засідання по скандальних справах, пов'язаних з міською владою. Дивний такий збіг або закономірність. Олександр Виноградов, Юрій Рухтило, компанія «Круг». Ситуація з впровадженням в нашому місті програми «Електронний квиток» стає все більш дивною. Нагадаємо, близько місяця тому Антимонопольний комітет України назвав затверджене міською радою положення про конкурс дискримінаційним та рекомендував провести новий, попередньо змінивши його умови відповідно до закону. Однак, як з'ясувалося, до рекомендацій АМКО мерія прислухатися не збирається. В Одеській мерії не мають наміру прислухатися до рекомендацій Антимонопольного комітету та скасовувати результати конкурсу з вибору інвестора, який займеться впровадженням в одеському громадському транспорті електронного квитка. Про це на засіданні транспортної комісії міської ради повідомив директор муніципального департаменту транспорту Олександр Ілько. За його словами, рекомендації антимонопольників не носять обов'язкового характеру. Я бы хотела отметить, что Илько не является специалистом в антимонопольно-конкурентном законодательстве. И он, наверное, плохо прочитал закон о защите экономической конкуренции. Непосредственно рекомендации Антимонопольного комитета Украины являются обязательными для всех субъектов хозяйствования, в том числе и для органов местного самоуправления. Потому что одно из нарушений, которое произошло, чтобы одесситы понимали, это установление дискриминационных барьеров для захода с предложениями других субъектов хозяйствования. Крім того, департамент впевнений в прозорості конкурсу. Тобто, ви, звичайно, рекомендуєте, але нам на ваші рекомендації глибоко не плювати. З іншого боку, що має на увазі пан Ілько, кажучи про те, що конкурс був прозорим? Ні, то, що все було прозоро, ніяких сумнівів не викликає. Навіть не прозоре, а неприховане. Неприховане нічим на хабство. Бо спочатку міськрадою було зроблено все, щоб перемогти могла потрібна компанія, та й взагалі тільки вона одна брала участь в конкурсі. Більш того, цей єдиний та неповторний інвестор навіть не може назвати суму, яку він витратить на е-квиток. Ми ж не говоримо про те, що конкурс був непрозрачний. Він був дуже прозрачним. Ми все бачили, ми все слышали, нам давали документацію, нам частично відповідали на питання, а частично на ці питання не можна було відповідати, тому що ну, як ми можемо зрозуміти, як інвестор може зрозуміти, яка сума інвестиційного проєкту? Він не може, приблизительно, він говорить, що це буде, спочатку він говорив 4-5, зараз 7-8, ну от так. За прикладами того, як впроваджують в інших українських містах е-квиток, далеко ходити не треба. Візьмемо, до прикладу, Львів. Чи знаєте ви, що там в конкурсі брали участь майже 20 компаній? І більш того, основною умовою було те, що саме місто буде контролювати процес перевезення пасажирів. Так вот, там с 2014 года создана рабочая группа. Там есть желание, чтобы автоматизированной системой и диспетчерским управлением распоряжался и управлял город. Чтобы единым оператором было коммунальное предприятие, там проводятся консультации с ЕБРР и подписан кредитный договор с ЕБРР, который финансирует этот проект. Там непосредственно разговаривают с депутатским корпусом, объясняя, как они хотят и как они видят. Там непосредственно 17 субъектов хозяйствования подало заявки. Все они, как правило, не резиденты. Это о чем говорит? Вот это говорит о том, что нет нарушения законодательства. Але мы, на жаль, не Европа и навіть не Львів. У нас міськраді наплювати
впливати на якість перевезення пасажирів і на контроль над перевезеннями, і навіть на той прибуток, який казна могла б отримувати за цю послугу. Нашій міської влади цього не потрібно. А потрібно набити власний гаманець, віддавши приватної компанії «Одеська міська карта», заснованою групою «Герц», афілійованою з міським керівництвом та заводом «Телекарт-Прилад», весь прибуток. Нагадаємо, мова йде про багатомільйонні грошові потоки, які будуть надходити не на рахунки міста, а осідати в кишенях місцевих ділків бізнесу по-труханівськи. Проєкт рішення з даного питання буде винесено вже на найближчу сесію міської ради. Громадська організація «Антикорупційний штаб» презентувала в Одесі нову платформу «Приховані інтереси». Будь-який бажаючий зможе з легкістю простежити, чи не зловживає той або інший депутат своїм службовим станом, голосуючи за проєкт безпосередньо або побічно пов'язаний з його бізнесом. Дуже часто при ухваленні яких-небудь важливих рішень депутати місцевих або обласних рад забувають про так званий конфлікт інтересів і беруть участь в голосуванні. Мер або інший топ-чиновник зловживає своїм впливом для того, щоб отримувати найкращі державні закупівлі, найкращі державні підряди для своїх компаній або компаній своїх родичів, замість того, щоб на конкурсних засадах обирати найкращих підрядників, які за найкращою ціною нададуть найкращий сервіс. Оце все називається конфлікт інтересів. Від цього страждає в першу чергу місцева громада. Фактично, це є порушенням законодавства. У антикорупційному штабі запропонували спосіб рішення подібних проблем. Для зручності і контролю за депутатами і чиновниками організацією був створений спеціальний сайт. Ми розробили інструмент, який називається «Приховані інтереси». Отже, що це? Приховані інтереси є інноваційною інтелектуальною розробкою антикорупційного штабу, який допомагає виявляти 100% конфліктів інтересів, а також буквально в кілька секунд допоможе журналістам знайти теми для антикорупційних розслідувань. Сайт працює дуже просто, досить завантажити на нього будь-який документ, стенограму, сесії, приміром. І він тут же протягом хвилини видасть збіги, якщо такі є. Будь-який користувач може завантажити будь-який власний документ, абсолютно на ваш розсуд, що це буде за документ, і буквально в лічені хвилини сайт знайде всі співпадіння між завантаженим вами документом і базою кампанії, пов'язаною з політиками і їхніми родичами. Таким чином, нечистим на руку депутатам набагато складніше буде лобіюватиме своїми і комерційними інтересами і впливати на результат, використовуючи свій службовий стан. Приховані інтереси – це інноваційна розробка антикорупційного штабу, створена для того, щоб в кілька секунд знаходити теми для антикорупційних розслідувань і виявляти усі корупційні схеми місцевої політичної еліти. Створена для журналістів, громадських активістів, активних містян і чесного бізнесу. На сьогоднішній день в базі прихованих інтересів Одеси є 74 фігуранта. Це депутати міської ради, мер і його заступники, а також їхні родичі. Тобто це 74 фігуранта, з якими пов'язано майже 300 компаній. Надалі планується розширення платформи. До неї увійде база даних депутатів Верховної Ради. Будь-який бажаючий, який володіє якоюсь інформацією, може поділитися нею. Для цього досить зайти на сайт і відправити листа. Наша постановина добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я нагадаю, що новини телекомпанії «Крук» завжди доступні онлайн за адресою kruk.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Гарних вам новин, усього найкращого, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 21 лютого в Одесі мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-східний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 морозу, в день 1-3 градуси тепла.